я не знаю, як працює класичний табір. Я взагалі не уявляю, що це таке і типу, як воно там функціонує. Ми просто почали будувати з нуля те, що ми хочемо. Строгаті єноти – це проєкт таборів і пригод. Ми не займаємося вихованням. За 10 днів нереально виховати когось. Ми займаємося прямо напряму соціалізацією дітей, якби в середовищі собі рівних. Строкатість, да, це різноманіття досвіду, активностей, щоб діти могли спробувати себе всьому. Підхід до дітей з позиції, де можна максимально рівними бути з дітьми і виходити з їхніх запитів. Зачепив? Ні, хіба палець. Палець. Це було 4. 3. 3. 4. 5. Не попав. 6. 5. Це соціально орієнтована бізнес-ідея, тобто ми займаємося з дітьми, за яких платять батьки, даємо знижки дітям-учасників бойових дій, і дітей загиблих ми там за символічний внесок беремо і не звертаємо увагу на походження і соціальний статус дитини. Всі рівні, кожен з своїм досвідом, і всі мають шанс робити те, що вони хочуть. Так, відкриваємо. Давайте раз, два, три, сітки немає. Мені 4. Коли мені пишуть, вам нужны вожатые в лагері? Без добрий день, без нічого, от приглітає мені повідомлення. Я кажу, добрий день, у нас немає такої посади, як вожатий. Це в першу чергу команда інструкторів з крутим життєвим досвідом, які прагнуть ним поділитися з дітьми. Дітей багато, діти різні, і для них потрібні різні інструктори, різні активності, і тому це люди з дуже різноманітних сфер. Ті, хто мають супроводжувати рій, щоб дитина знала, що це та людина, до якої можна звернутися. Раї – це ж традиція, якби вона йде насправді ще з УПА. Група, яка типу 10 плюс-мінус чоловік, називалася Рії, вона в всяких перейшла вона в пласт. І от коли в нас там якось загін, ми ж не худоба, щоб загоном називатись, якби. Що? О, це мені ракушка. Здорово. Це мені діти привозять сплаву ракушки. Я їх прошу. У мене є вже ціла коробка з ракушками. Да. Ми встаємо о 7:30, в 7:45 у нас руханка. Потім у нас є півгодини на те, щоб привести себе і свої спальні місця в порядок. І після сніданку у нас ще там півгодинки, 40 хвилин вдітись, зібратись, подуріти. І тоді в нас перше заняття. У нас є скеледром, у нас є мотузковий парк, є смуга перешкод, таких активних штук. Баскетбольний, футбольний, волейбольний майданчики. З таких розвиткових штук – це весела хімія і під мікроскопом заняття. І навіть вночі зорі в телескоп можуть подивитися. З творчих речей – це плетіння браслетів, вони для них дуже цінне. Малювання, психогра, тобто от якраз з психологом дуже цінне заняття, вона в форматі гри, тому ми так і назвали це психогра. І, мабуть, ще щось, а я вже просто не вкладається в голові. Топ емоцій серед дітей – це мотузковий парк, скеледром. Дуже багато, типу, хто там, я дуже боюсь, там, туди-сюди, типу. У нас інструктор є, він прикольно придумав, каже, то ти не будеш лізти, ти постій подивися поки що, знаєш, там. Він там стоїть, дивиться, каже, слухай, а вдінь шолом, типу, знаєш, цей вдів стоїть в шоломі, дивиться. Він, але я не буду лізти. Він каже, візьми систему вдінь, постій, ти просто постій, типу, ти вже в системі стоїть, знаєш, там. Каже, давайте я попробую хоча б просто раз, знаєш, і таких багато. Толік для мене це дуже близький друг, але він став другом саме тоді, коли ми вже почали працювати разом. Моє найправильніше управлінське рішення цього сезону було віддати повністю йому керівництво. Кожного дня в нас є по 3 заняття. Кожного дня в нас є якась вечірня програма, де діти більше тусять, розважаються, якісь там ватри, вечірки. Якщо погода дозволяє, то ми ходимо на річку, купаємося, обливаємося водою, тобто вже в такого плану. У нас така домовленість, що 15 хвилин ніби є обов'язковими,
Якщо тобі подобається заняття, то ти залишаєшся на ньому. Якщо не подобається, ти можеш там іти або на якесь регбі, на футбол, якийсь там, на якісь станці. Сигнал зайти в воду — це один раз я кричу павичом. Ви знаєте, що це? Так. Да. Сигнал вийти з води — це два рази я кричу як павич. Питання? Нема. Нема. Ну, я займався насправді активним мандрівництвом, був моряком до війни, на війні. Після війни в мене мені трапилося там тяжке поранення, і як реабілітація стала для мене мандрівка з Сполученими Штатами, 10 тисяч кілометрів на велосипеді я проїхав. Мене тоді вилікували і підтримали люди. Я шукав, як я можу віддячити цим. І коли я сплавлявся річкою Десна, я зупинився біля села Кладківка, де були дитячі табори мого дитинства. Я згадав, як мені там подобалось, і я подумав, би було б круто запропонувати щось таке, але мені страшенно там не вистачало активної програми. Так склалося, що я познайомився саме завдяки війні з власником цієї локації, Владиславом Кириченком, і дівчата організували перших дітей. Це були діти загиблих, поранених, і так це все почалося. Основний посил був в тому, щоб зберегти оцю атмосферу таборового життя і наповнити її якимись якісними заняттями, якісним часопроведенням, щоб діти щось навчили, щось для себе взяли. Це все територія старого колгоспу, яка перед тим була панським маєтком. В форматі волонтерок з'їжджаються люди, і, на щастя, це команда, і дуже багато батьків-учасників приїжджають, і ми разом, от хто що може, робимо, викладаємо якісь, покращуємо цю локацію, і це так дуже цікавий, такий стає ціннісно наповнений об'єкт. Зимові табори, вони, по-перше, менші набагато, там приблизно 40 дітей. І вони більш сімейного типу табір, я би сказав. Там Святий Вечір, Саме Різдво, там, і оці всі свята, типу, з традиціями, зі всім. О, це мені подобається. Ми вийшли вже не лише як дитячий табір літній, і зимовий, там ми вже проводили цієї весни два гірських походи невеличких по 30-35 учасників. І один великий табір в Карпатах на 90 учасників. І тижнева восьмиденна експедиція. Ми починали в Унері, сплавлялися до Хмельової. В Хмельовій сплавлялися до Устечка, їздили в печери. Хочеш, можна там чуть більше і заночувати типу в наметах, і заночувати під відкритим небом. Хочеш, можна займатися в основному творчістю, жити в комфортних умовах, типу, і чилити собі спокійно, не напрягаючись, так? Хлопці, хто хоче знятися, позніматися, можете зараз підійти до юкрейнера, розказати пару слів про себе. Добрий день, це Струкаті єноти. Так, приходьте, так. Це табір Струкаті єноти. Тут діти можуть знайти неймовірних друзів та заняття. Вони можуть навіть змінити характер. За табір проводиться кілька так званих типу рефлексій або годин спілкування з ментором, коли ми збираємо фідбек від дітей, типу, що їм сподобалось, що не сподобалось, які в них виникли труднощі, там, може, хтось там не може знайти друзів, може, хтось там не знає, до кого звернутися з того чи іншого запитання. Там багато хто каже, що хочуть повернутися ще раз, щоб там, умовно кажучи, там, от я наступний раз приїду, і я там піду ще там на скеледром, там попрошуся і ще піду. Головна цінність, яка б мені хотілося б, це самодостатність. Самодостатня дитина, тобто самодостатній громадянин своєї країни. І от табір в цьому питанні якраз є тим, що коли під наглядом дорослих дитина вчиться самостійно вирішувати свої питання і розвиватися таким чином. Ми як проєкт хочемо, щоб в дітей, крім власного розвитку, росло усвідомлення себе як частини країни. Ця країна в нас одна, це Україна, з відповідною мовою, культурою і всіма. Не обмежуватися цим, але завжди пам'ятати про це. Для мене країна – це от якраз, умовно кажучи, територіальне об'єднання людей, які її населяють. Да? І чим краще буде якість людей, тим краще буде якість країни, території і всього цього.
Соціально орієнтований бізнес для мене – це ідеальна форма організації людської праці, да, і прагнень. А якщо мета – це соціальна цінність, а діти і майбутнє – це соціальна цінність, тоді вона вище стоїть, ніж прибуток, тоді все нормально, гармонічно, і тоді буде прибуток. Це, по-перше, тренд, і це класно, що це тренд. Головне, щоб це стало модно, і щоб всі розуміли, що всі виграють. Соціально орієнтований бізнес має спрямовувати свій капітал частково на розвиток суспільства. І ніяка держава тут не може краще стимулювати, ніж бажання дати найкраще. От якби всі працювали від цього бажання, було б набагато менше проблем, мені здається. На мене, але не говоріть. Куди ще дивитися? Замріть трошки.